Сьогодні розпочалися змагання спортивної естафети «Джура». Першими у грі взяли участь учні Пирятинського ліцею та його філії. Спортивну гру «Джура» проводять щороку. Організатором цієї гри є районна рада ветеранів. Діти змагаються у витривалості, мужності, а також кмітливості. У змаганнях у нас приймають участь діти учні початкових класів. Змагання носять і спортивний характер, і історичний характер. От зараз ви дивилися дати історії Другої світової війни. Спортивні змагання у нас вже пройшли дартс, серсо, зараз буде комічна естафета і завершимо ми свої змагання вікториною на знання історії Другої світової війни. Сьогодні на острів Масальський прийшли діти з пришкільних таборів Пирятинського ліцею та його філії. Вони розділились на дві команди – «Первоцвіт» і «Стріла». Взяли участь у естафетах, вікторинах на тему Другої світової війни та просто гарно і весело відпочивали. Сьогодні тут прийшли змагання між 4-ю школою і ліцеєм. Мені тут подобається, тут було вже змагання, щоб класти цифри, і года нам тоді казали. І було, що ми вже кидали дротики. Мені все подобається, тут дуже круто. Мені дуже подобається, тому що ми перемагаємо. Ми з команди «Стріла», у нас було змагання по дартсу і по цифрам. І у нас було ще змагання переносення тенісного шарику в ложки. І наше було змагання з бігу. У нас було кидало кільця, і нас виграв наш однокласник Андрій. Тобі все подобається? Мені подобаються всі спортивні змагання. Переможцем змагань стала команда «Первоцвіт» Пирятинського ліцею. Усі учасники гри отримали сувеніри. Міська рада відвела 1620 гривень на проведення цього заходу, а ще спонсор. І скажу вам, спонсором виступив голова районної державної адміністрації Куча Олег Євгенійович. Він дав таку суму власну, що ми змогли підготувати всім сувеніри, абсолютно всім, хто сьогодні тут на Масальському.